вами телеканал «Відкрити» у студії Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Південний обхід поїхав. У Дніпрі відкрили об'їзну навколо міста. Вона має розвантажити міські дороги від транзитного транспорту. У кафе, на вокзалі чи в під'їзді – тепер не подимиш. Верховна Рада прирівняла електронні цигарки до звичайних. Святий Миколай вже розвозить подарунки дітям. У Дніпрі кипить робота в резиденції чудотворця. І тепер про це та інше більш детально. Дочекалися. У Дніпрі відкрили південну об'їзну навколо міста. Першими проїхалися новим шляхом вантажівки, які більш ніж півстоліття тому будували автомагістралі Дніпропетровської області, та машини, які брали участь у зведенні довгоочікуваного об'їзду. Як це було, бачив наш Олександр Тущенко. Сучасне та минуле зустрілися на південній об'їзній. Полуторка, ЗИС та інші раритетні авто, яким по 60-80 років, та сучасні вантажівки першими проїхали новою дорогою. По паспорту максимальна скорість 70 км в час. Та максимальну швидкість пан Семен, який приїхав на авто із Запорізького моторетро-музею, не вижимав. Вік полуторки 80 років, та й зізнається, не поспішав, бо хотів відчути дорогу. Коли ці машини випускались, таких дорог не було просто не було таких дорог. Сьогодні це магістраль. Так що дороги замечательні. Південний об'їзд почали зводити ще у 2012-му. У 2014-му будівництво заморозили, відновили 5 роками пізніше, і вже торік ґрунтовно взялися за завершення довгобуду. Південний об'їзд, а це більше ніж 7 кілометрів, тепер з'єднує Запорізьку трасу з південним мостом через річку Дніпро. Він дійсно був складний, зі складними ґрунтовими умовами, водовідводом. Загалом на південній об'їзній дорозі збудували дві транспортні розв'язки, одну штучну споруду для проїзду, сільгосптехніки, освітлюватимуть шлях автомобілістам вночі сучасні енергозберігаючі лампи. Транспортний потік очікується на цій ділянці, очікується 20 тисяч автівок на добу. А у нас є три небезпечні ділянки, які сьогодні вже освітлені. Це саме ця транспортна розв'язка, вулиця Мільмана і примикання до дорозі Н08, до державної дороги. Ці ділянки вже освітлені, готові для руху. 20 тисяч транзитних автівок тепер матимуть змогу об'їжджати Дніпро. Для міста це менше заторів та краща екологія. Дійсно, ми дуже раді, що трохи розвантажимо місто від транзитного транспорту, а це дасть зручності як перевізникам, так і містянам, громадському транспорту. Це збереже дороги обласного центру, він стане більш безпечний на дорозі. А тим, хто проїжджав повз місто Дніпро транзитом, сьогодні в них з'явилася нова якісна об'їзна дорога. Аби вона залишалася такою ж якісною, якомога довше, в області встановлюють пункти зважування автівок у Русі. Маємо один, наступного року їх буде 4, обіцяють у службі автомобільних доріг. Це загальнонаціональна програма збереження шляхів. Вже змонтовано в нас 102 майданчики Wait in Motion, зважування в Русі. Це дійсно захист наших доріг. І плануємо ще в наступному році 50 майданчиків зважування в Русі змонтувати. На об'їзній 7 шарів дорожнього покриття. Між ними на окремих ділянках проклали геомембрану. Вона захищатиме автошлях від потрапляння ґрунтових вод та сприятиме водовідведенню під час опадів. І вже сьогодні південною об'їзною поїхали перші автівки. Незважаючи на сніг, який порошив зранку, дорога чиста. І такою буде взимку, обіцяють у підрядній організації, яка тепер обслуговуватиме нову магістраль. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 355 захворілих коронавірусом на Дніпропетровщині. 38 людей померли від ускладнень. На жаль, регіон продовжує лідирувати за кількістю смертей серед інших регіонів. Водночас подолали ковід 433 пацієнта. Загалом в Україні за попередню добу лабораторно підтвердили майже 9 тисяч нових випадків корони. Серед заражених і 98 медпрацівників. Ушпиталили понад 2 тисячі українців.
Платіть або репутації гаплик. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині активістів, які під прикриттям боротьби з корупцією вимагали гроші в бізнесменів. Відкупні становили від 3 до 5 тисяч доларів. Якщо підприємці відмовлялись платити данину, активісти завдавали їхньому бізнесу репутаційної шкоди. За інформацією СБУ, злочинну схему організував керівник однієї з громадських організацій. Правоохоронці затримали його на гарячому, коли зловмиснику передавали 70 тисяч гривень за невтручання в паливний бізнес одного з місцевих підприємців. В офісі організації «Квартирі борця з корупцією» та його автівці поліція вилучила мобілки, носії з доказами протиправної діяльності, документацію та чорнову бухгалтерію. Наразі активісту оголосили про підозру, триває слідство. Зловмисник ретельно перевіряв наявність у державних реєстрах та базах даних дозвільних документів, а у разі невідповідності звертався до поліції із заявою. Згодом активіст ініціював особисту зустріч із бізнесменом та пропонував вирішити це питання. Далі, в ультимативній формі, він озвучував суму відкупу. У середньому вона становила від 3 до 5 тисяч доларів США. Для тих, хто відмовлявся, активісти застосовували увесь арсенал громадського впливу. Блокували діяльність підприємства, запрошували журналістів на показові акції, подаючи це як боротьбу із порушеннями законодавства бізнесменами. Курці більше не димитимуть. Верховна Рада прийняла законопроєкт, який прирівняв електронні цигарки та інші табачні пристрої до звичайних сигарет. А відтак у кафе, ресторанах, вокзалах та інших людних місцях затягуватися електронними цигарками – зась. Окрім цього, табу й на рекламу є пристроїв, а людям до 21 року заборонено продавати ароматизовані сигарети і рідину. Закон набере чинності через півтора року від дня його публікації. Допомога, надана протягом перших 4 хвилин, збільшує шанси на порятунок на 30%, зазначають лікарі. Однак не кожен може надати цю допомогу потерпілому. У Дніпрі все частіше проводять тренінги, де спеціалісти розказують, як врятувати людину та полегшити її страждання. Не виключені й прийдешні вихідні. У місті інструктори громадської організації «Медкорп» розкажуть і покажуть, як зупинити кровотечу, що робити при травмах та опіках, як робити серцево-легеневу реанімацію. Про актуальність таких навичок сьогодні поговоримо з інструктором та керівником громадської організації «Медкорп» Олексієм Турчаком. Вітаю вас, Олексію, у студії «Відкритого». Тож, для початку розкажіть нашим глядачам, чим займається ваша організація. «Медкорп» – це волонтерська громадська організація, тобто всі наші члени – це волонтери, вони займаються своєю діяльністю в вільний від основної роботи час. І ми займаємось, у нас два основних види напрямки діяльності, можна сказати. Це безпосередньо проведення тренінгів з надання першої домедичної допомоги і супровід масових заходів у нас в місті. Тобто це День міста, інші гуляння, ось, наприклад, новорічні свята. Ми патрулюємо місто, якщо комусь стає зле, ми намагаємось надати допомогу до приїзду швидкої. Ну, ми спочатку створили організацію, коли повернулись з зони операції об'єднаних сил, тобто майже всі члени нашої організації – це бойові медики. Ми створили громадську організацію, пройшли сертифікацію, почали займатися тим, що проводимо тренінги. І це приблизно з кінця 2017 року ми почали проводити тренінги. І за цей час в нашому місті, тільки в Дніпрі, через нас пройшло вже більше 10 тисяч людей. Тобто ми вже більше 10 тисяч навчили, і це абсолютно різні організації. Тренінг, який ви плануєте, розкажіть про нього. Яка програма і на кого вона розрахована, власне? Цей тренінг, який пройде цими вихідними, це тренінг за міжнародним протоколом BLS – Basic Life Support – базова підтримка життя. Цей тренінг розрахований майже на всіх. Єдине таке обмеження – це вікове обмеження, тобто від 16 років. Тому що дітям бажано таку інформацію не слухати. Це єдине майже обмеження, і можуть на цей тренінг прийти абсолютно всі. Під час цього тренінгу ми розглядаємо, по-перше, як діяти на місці пригоди. Тобто, в першу чергу, це власна безпека, як себе поводити. Потім розглядаємо доволі такий великий блок – це зупинка кровотеч. Потім йде втрата свідомості, як розпізнати, що людина втратила свідомість. Що робити, якщо людина втратила свідомість. Потім серцево-легенева реанімація з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. А також розглядаємо, як правильно визвати швидку допомогу і невідкладні стани. Це інфаркти, інсульти, напади судом, перекриття дихальних шляхів, алергічні реакції, опіки і тому подібні речі. Тобто розглядаємо майже всі питання, які цікавлять людей.
Які вправи зазвичай найскладніше даються на тренінгах? Для інструктора, мабуть, найскладніша частина – це кровотечі, а для людей – це саме серцево-легенева реанімація, тому що не завжди вистачає сили. Але багато хто намагається, і потім з подання інструкторів все виходить правильно. Розглядаємо теоретичну частину, і потім одразу вклинюємо практичні заняття, тобто практика зупинки кровотечі, плюс ми практику не просто там один раз наклали жгут і все, і зупинились на цьому. Один на одному наші учасники тренінгу накладають жгути в різних ситуаціях, додаємо якісь стрес-фактори, тобто можемо навіть для того, щоб людина відчула себе у стресовому стані, там кинути якусь, ну, муляж відірваної кінцівки, наприклад. У нас таке навіть є. Тобто людина має розуміти, що для чого вона це робить, і що вона, якщо вона тут стикається з цими стресовими факторами, то вона у реальних подіях вже не буде на них зважати. Чи безкоштовне навчання? Як записатися на ці курси? Так, наші відкриті тренінги безкоштовні. Ми проводимо їх вільний від роботи час. Зазвичай це у нас приблизно 1-2 тренінги на місяць. Ми розміщуємо оголошення про наші тренінги в наших соцмережах, тобто це Facebook, Instagram та Telegram. А якщо ми там розміщуємо оголошення, там є Google форма для запису. Можна перейти за посиланням, записатися і приходити на тренінг в назначений час та місце. Чи кожен може оволодіти навичками надання першої домедичної допомоги, та чи достатньо для цього одного заняття? Можуть навчитися абсолютно всі. Тут немає ніякої медичної науки, не треба медичної освіти для того, щоб вміти надавати першу домедичну допомогу. Але я вважаю, що одного тренінгу недостатньо, тому що це все ж таки великий об'єм інформації, і людина не завжди все запам'ятовує. У нас є підказка, як можна згадати, тобто ми створили в тому самому телеграмі бот, який допомагає людям згадати все, що ми пройшли на тренінгу. Дякую за цікаву бесіду. А я нагадую, гостем прямого ефіру новин сьогодні був інструктор та керівник громадської організації «Медкорп» Олексій Турчак. Говорили про тренінг надання домедичної допомоги, що пройде вже цими вихідними. Зефір 2021. На Дніпропетровщині фінішував обласний фестиваль дитячих талантів. Фіналістів та переможців привітали в облдержадміністрації. Загалом нагороду отримали 42 лауреати. Вони презентували власні номери на гала-концерті. Побувала на ньому і наша Галина Ізмайлова. Діана Кім з Апостолового. Їй 15 років, 10 з них танцює. Вона переможниця фестивалю «Зет-Ефір» 2021 у хореографії. Журі підкорила соло танцем, який ставила самотужки. Він називається «I feel like I'm drawing». Я чувствую, що я тону. Но в этом танце я пыталась передать, что можно идти дальше, даже когда ты уже у тебя упадок сил и ты уже не можешь просто идти куда-то, но ты можешь все равно подняться, встать с колен и развиваться. А Оксана Пасько вийшла у фінал завдяки співам. Вона вихованка Верхньодніпровського ансамблю народної пісні. Тримай мене міцно. Коли є така можливість десь показувати свою роботу, роботу дітей, які за невеликі там роки, да, вони мають такі високі досягнення. Тетяна Шершова привезла більше 20 своїх вихованок із Кривого Рогу. На гала-концерті влаштували показ мод. Діти самі компонують, дизайнерами виступають, шиють костюми і самі демонструють. Ми пройшли перші два тури, вийшли в фінал і привезли, якщо це Дніпропетровщина, наша батьківщина. Але ми привезли колекцію барви Петриківки. Це костюм Калини, ми пара, на голові Машка, юбка, вишита вся в Калині. У фестивалі брали участь діти від 5 до 16 років з усієї Дніпропетровщини. Змагалися у 4 номінаціях – хореографії, вокалі, інструментальному та оригінальному жанрах. «Зефір» – це надзвичайний дитячий фестиваль, до якого залучається вже третій рік поспіль більше 20 тисяч дітей. У цьому році коронавірус, на жаль, нам завадив можливості зустрічатися уживу. Ми проводили конкурс в онлайні. Загалом переможцями визнали 14 колективів та солістів «Зет-Ефіру 2021». Вони отримали солодощі та корисні подарунки, грошові сертифікати і техніку. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Сотні іграшок, кілограми солодощів та десятки настільних ігор. А ще новорічний настрій та святкові привітання. Усе це вже вирушило до своїх нових власників. У Дніпрі помічники Святого Миколая вітають дітлахів. У планах понад 2000 адрес, півсотні з них уже встигли об'їхати. Детальніше у нашому сюжеті. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз купить козачок і солодко дріма. Семирічна Софійка старанно розповідає віршика. Хвилюючись, боїться забути слова, адже вчила його спеціально для помічників Святого Миколая. Сьогодні вони навідалися до неї в гості, аби привітати з прийдешнім святом. Держись, смотри. Що для тебе приготував Миколайці? У торбинці – канцелярське приладдя, солодощі та іграшка. Три обов'язкові компоненти вдалого подарунку. У родини Олександрових помічники Миколая в гостях вже не вперше. Це другий рік ви до нас приходите. Це дуже добре для дітей, тому що діти завжди чекають на диво. Все-таки Миколай є, Святий Миколай. А от ці дітлахи так чекали Миколая, що аж вийшли його зустрічати на вулицю. Якісь добрі справи робила за цей рік? Так, звісно. Наприклад? Помагали мамі. Діляться зробленими добрими справами за рік та своїми очікуваннями від подарунку. Солодості і ігрушку пакуйте. Та гостинець виявився навіть кращим за очікування. Так. Це от така, як це така, лишивати треба. Цьогоріч у Дніпрі подарунки від Миколая отримують за 2000 дітей із малозабезпечених та багатодітних родин, а також учасників АТО і просто тих, хто так чекає на диво, кажуть волонтери. І все заради того, аби святковий настрій прийшов до кожної дитини. Наші люди там знаходяться зранку до вечора, допомагають всім, чим можуть, пакують подарунки, займаються логістикою, допомагають зранку до вечора, тому що допомога вона має бути і вона має бути весь час. Фабрика чудотворця у Дніпрі продовжує працювати. Розвозитимуть гостинці дітлахам до 19 грудня. Миколай пам'ятає про кожного. Анастасія Вільхова, Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий. З Ним Святого Миколая у Дніпровській міськраді привітали прийомних батьків та їхніх дітей. Загалом 24 родини. Батькам подарували блендери, а дітям – солодощі. Усього у Дніпрі 68 прийомних сімей, у яких виховують 96 дітей. А також 11 дитячих будинків сімейного типу, де живуть 85 дітей. Їх теж привітають зі святом представники Дніпровського департаменту соціальної політики. Все получили подарки, наши, так сказать, маленькие Деды Морозы уже всех объездили, святые Николайчики, и всех поздравили. Будут вручены грамоты городского головы, подарки, вот, то есть людям, которые создают жизнь, которые даруют жизнь детям. Приятно получить подарки, тем более нужные подарки. И просто подарочки, потому что это подарки – это внимание. Ты понимаешь, что ты кому-то не безразличен, а тебе кто-то хочет просто так позаботиться. Молодь Дніпра – дітям Донбасу. З початку 2021 року у школах міста оголосили збір подарунків до новорічних і різдвяних свят. Адресати – малеча, яка проживає в зоні проведення бойових дій. Обмежень жодних, принцип – хто скільки зможе, головне – від душі. Гостинці, кажуть представники Молодіжної ради Дніпра, це не головне. Мета – аби діти Донбасу відчували підтримку однолітків. Днями волонтери вирушать на схід і зібрані дніпровськими школярами передадуть дитячим будинкам сімейного типу. І навіть цього разу вперше під час цієї поїздки на Донбас і передачі допомоги представники Молодіжної ради також відправляться, все це передадуть власноруч, обов'язково для того, щоб передати ті емоції, які дітки на Донбасі, звичайно, що отримують, коли отримують такі подарунки. Ця підтримка, вона дуже така, знаєте, дає зрозуміти, що, власне, Україна – це єдина країна, унітарна країна, і наш народ – це єдиний народ, не поділений на регіони, на якісь там групи, да, а взаємна підтримка, допомога і, скажімо так, добрі справи. Чемним дітям він залишає під подушкою подарунки, а не слухняним різку. Святого Миколая тутожнюють з Миколаєм чудотворцем і називають добрим чарівником. Натомість ще один дідусь із сивою бородою обдаровує смаколиками слухняних і дає по шапці бунтівникам. Це вже про Діда Мороза. Тож яка різниця між двома ніби дуже схожими казковими персонажами – дивіться далі.
На терени сучасної України традиція святкувати Нового року 1 січня прийшла лише у 1700 році із Західної Європи. Та споконвік відлік прийдешнього року починався 1 березня. Проте тоді особливих святкувань цього дня не було. Навіть до початку 20 століття у фольклорі українців не було якогось новорічного персонажу. Тоді домінувало Різдво зі своїми символами. Різдво домінувало і воно передувало саме Новому року, тобто всі свята йшли від Різдва, а не навпаки, як зараз. Оці дати, 30-ті роки, вони дійсно стали символами радянського пантеону Нового року. Але відбулося це не тільки завдяки, не було якихось постанов, там, партії, а саме тому, що Новий рік витіснив Різдво. Само по собі, секулярне мислення, радянське, антирелігійне, і Новий рік потребував власних символів, і його зробили Діда Мороза. Однак задовго до появи радянського Діда Мороза у 19 столітті з'явився в Україні образ Святого Миколая. Прийняли його із Заходу. Там Святий Миколай приходив до дітей на Різдво і таємно залишав подарунки. Проте добродія у нас підкоректували, і гостинцями він пригощав тільки тих, хто їх заслужив. Образ вот этого доброго дедушки рождественского, который приходил к детям в связи с отменой Рождества, был утерян где-то с 25 года, и только начиная с 36 года появляется такой персонаж, как Дед Мороз. Радянський Дід Мороз – це ніяк не новостворений персонаж. У слов'янській міфології ще кілька століть тому був злий бог холоду – Мороз або студенець чи тріскунець. Пізніше, у 19 столітті, поряд зі Святим Миколаєм формується образ вже доброго Діда Мороза, який дарує гостинці. Через 100 років в СРСР його образ оновили. Він став всемогучим, а на радянських плакатах навіть схожим на вождя. Психологи одностайні. Це все робилося, аби в дитячій свідомості вкорінився образ покірної людини. Слухаєш старшого – отримаєш подарунок. Однак навіть через стільки років образ радянського Діда Мороза залишається більш впізнаваним. За Діда Мороза, мабуть, більше подарунків дарить. Да. А Святой Ніколай, ну, конфети і все. Для мене, для мого покоління, це Дід Мороз. Теперішнім діткам Святий Миколай, бо у мене от, ну, він чекає Святого Миколая, подарунки, все таке. Ну, для мене Дід Мороз. Просто тоді не святкували Святого Миколая, і всі ці церковні релігійні свята, вони не були в такій шані, як це зараз. Дід Мороз. Ну, це новорічна атмосфера. От, і, ну, якесь волшебство. Зараз історики та священнослужителі переконані, що Дід Мороз і Святий Миколай – персонажі різні. Їх не варто протиставляти чи замінювати. Проте Діда Мороза пропонують все-таки українізувати. Цей символ, його просто треба дещо убрати, цей радянський лоск, з нього може якийсь йому надати новий костюм. Взагалі, якщо 20 століття замінило повністю релігію секулярним мисленням, то зараз ми на цих вагах та разів все урівноважуємо і світське, і церковне. Святкового настрою вам бажають Лада Донець, Сергій Макаров та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». Екстремальна ялинка у Дніпрі. 25 грудня місцеві дайвери встановлять святкове дерево на дні затопленого кар'єру в селищі Новомиколаївка. Зелену красуню занурять на 30-метрову глибину. Це як 10-поверховий будинок. Робота триватиме майже при нульовій температурі води. Після того, як дайвери закріплять ялинку, прикрасять її іграшками та іншими новорічними атрибутами. На дні кар'єру вона красуватиметься до 14 січня. Такої традиції дніпровські дайвери до тримується вже 17-й рік поспіль. У дайверов Новый год начинается как раз с момента, когда они поставят елку под воду. В этом году, наверное, она будет без гирлянды у нас, потому что мы до сих пор гирлянду не смонтировали. И, наверное, как я и сказал, мы упростим момент погружения елки, чтобы не ставить ее с каким-то количеством электричества под воду. Мы ее просто красиво поставим, она будет сверкать в каких-то естественных абсолютно игрушках, без какой-то дополнительной электрической запитки. Це
остання інформація на цю годину. Вся команда Відкритого вітає вас з прийдешнім Днем Святого Миколая. Щастя, тепла і затишку вам та вашим родинам. А більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і нехай щастя буде там, де ви.